Перша леді України сьогодні відвідала Чернігівщину. Спершу вона побажала здоров'я та многих літ чернігівським військовим, які нині перебувають в зоні АТО. Своє вітання разом з дітьми військовослужбовців послала оцим янголом. Діти готували оригінальні листівки з особливими посланнями. Ми хочемо, щоб вони були здорові і приїхали живими. У гімназії в селищі Десна Марина Порошенко відкрила першу медіотеку. Користуватимуться цим класом школярі початкової ланки, а це понад 360 учнів, пояснює директор гімназії. Класична бібліотека – це тільки книжковий фонд. В медіатеці ми маємо, крім художньої літератури для початкових класів, також і інтерактивні засоби отримання інформації, і мультимедійний комплекс. Тобто це диски, це спеціальні програми. І крім того, сама медіатека для дітей з особливими потребами ділиться на декілька зон. Така сучасна медіатека коштує понад 250 тисяч гривень. Відкрити її вдалося завдяки співпраці в рамках меморандуму з благодійним фондом Порошенка. Дружина президента особливо пильнує питання, пов'язані з інклюзивною освітою, а тому зазвичай особисто відвідує відкриття таких сучасних класів. Я дуже щаслива, що дійсно на Чернігівщині запрацювали перші медіатеки, і цього року тут їх вже буде 6. Працювати Марина Анатоліївна, 8, загалом 8 до кінця року. Так. Ви всі почули? 8. Ну, я уточнюю. А краще, щоб 10. Не встигну більше. Добре. І саме головне, що це той інтерактивний простір для наших дітей, де вони можуть дійсно спілкуватися з друзями, знаходитися від друзів і не тільки навчатися по книжках і підручниках, але і вже використовувати сучасні методи. З військового містечка перша леді поспішила до реабілітаційного центру для дітей відродження. Тут вона вдруге і одразу помітила зміни. Це вже реабілітаційний центр європейського рівня, де є всі умови для того, щоб дитина могла отримати медичну допомогу, причому в загальному обсязі у всіх напрямках. І дійсно ми бачимо, і що діти посміхаються, батьки дуже вдячні за те, що в них з'явилася надія на те, що їх діти будуть мати захищене майбутнє. Тут разом із першою леді України відкрили новий басейн і комплекс водних процедур. Одну з них під час відкриття приймав 16-річний Роман. Його батько пояснює, такі процедури дуже важливі для його сина. Ми приймаємо ванни із хвої. Вони успокаюють, дитина себе на протязі дня краще поводить, спокійніша вона. У Чернігові на Марину Порошенко чекали ще й у 30-й школі. Там вона перевірила стан нової медіатеки. Її відкрили також у рамках меморандуму про співпрацю голови Чернігівської ОДА і благодійного фонду Порошенка.